через гори, через ліс, дід Мороз гостинці ніс. До дітей йшов на свята, з мірей він дарів багато. Натомився сіль на пні, відпочити слід мені. Тут сьогодні заночую, завтра далі помандрую. Відпочив, набрався сил і пішов до міст і сіл, де горять вогні ялинки, де Оксанки і Даринки. І Ганусі, і Петрусі, де його чекають всі. Йдуть в танок дорослі діти, вміє дід розвеселити. З Новим роком!